19 винищувачів F-16 для України. Про це на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським у Копенгагені заявила прем'єрка Данії Мете Фредеріксен. Вона уточнила, що наразі в Данії більше 70 військових з України, які прибули на навчання на F-16. Фредеріксен висловила сподівання, що їхні винищувачі допоможуть захистити українське небо, український народ і зможуть допомогти Україні повернути свої землі, які належать вам по праву, наголосила прем'єр-міністр Данії. Ви, ваші земляки, продемонстрували нам, що таке справжня хоробрість. За це ми вам зобов'язані всією підтримкою. Від початку війни Данія була на вашому боці, бо ваша свобода – це наша свобода. Ми також знаємо, що вам потрібно ще. Саме тому ми сьогодні оголошуємо, що надаємо 19 F-16 в Україну. Це для нас сьогодні абсолютно історично, потужно і надихаюче. Це ще один крок до зміцнення повітряного щита України. F-16 – це літаки, якими ми будемо відводити російських терористів від українських міст та сіл. Нідерланди теж вже дали згоду на передачу Україні довгоочікуваних F-16. У Данії Володимир Зеленський побував на авіабазі Королівських військово-повітряних сил, де зараз вчаться літати на F-16 українські льотчики. Гаагу український очільник відвідав сьогодні вдень. Саме звідти вирушив далі, в Копенгаген. Королівство Нідерланди надасть ЗСУ 42 винищувачі, що на наші пілоти завершать навчання. І це, наголошує президент, лише початок. Під час робочої поїздки до Нідерландів Зеленський відвідав військову базу в місті Ендховен, де базуються наші літаки. Напередодні і Нідерланди, і Данія підтвердили, отримали дозвіл від США відправити українські винищувачі в Україну. F-16 неодмінно дадуть нову таку енергію, впевненості, нову мотивацію для і воїнів, і для цивільного населення, і дадуть, я впевнений, новий результат для України і всієї Європи. Ми хочемо, щоб літаки стали частиною Збройних сил України якнайшвидше. І працюємо над тим, щоб військові навчання розпочалися якнайшвидше. І літаки можна буде використовувати вже скоро. Звісно, не наступного місяця, це неможливо, але дуже скоро. Катерина Кравець, Анна Басова, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».